відіскоп. Багато є таких речей, які шкодять розвитку спорту, і які абсолютно вже потрібно змінювати, враховуючи досвід і зарубіжних, закордонних команд, спортивних галузей, і також свою, те, що у нас треба її пристосувати до наших умов, звичайно. Тому що ми не можемо порівнюватись там на Сполучені Штати, чи на Францію, чи на Японію. Кожна є свої нюанси. От, і ми їх знаємо також. І, напевне, потрібно, так як в бізнесі, зробити хорошу логістику, зробити, подивитися, що ми маємо і куди рухатися. Потенціал, який є в нашій державі спортивний, він є, тому що навіть без всяких умов, без підтримки, результати є. І навіть зараз, ви знаєте, з фінансуванням взагалі дуже важко. І все рівно ми їздимо на змагання, виграємо і чемпіонат Європи, і світу, і готуємося, хоча якби важко не було. Тобто, якщо це все зробити ще в цьому логістику і поставити правильний менеджмент і зробити систему, то вона може дати в рази покращити ці результати. Ну, приклад простий. На Олімпійських іграх в Сочі наших спортсмени, які виїхали з України, завоювали, зараз скажу, скільки, 6 золотих медалей за інші держави, 6 золотих, а ми одну. Оце показує те, що ці люди, яких відпустили, які не мали тут можливості ефективно вдосконалювати свою спортивну майстерність, там їм зробили умови, дали їм можливість цю, і вони абсолютно розкрилися. Це тільки про золоті, я говорю, ще були срібні, бронзові і так далі. Байдужість до спортивної галузі, до спорту в нашій державі, вона роками вже існує, і ті, хто займається цим, не мають впливу, а ті, хто мають вплив, їм це абсолютно не потрібно. Вони згадують про це там перед Олімпіадою за місяць і після Олімпіади 2 тижні. Вітіскоп. Спортивне відео.